9 35. І будемо говорити зараз з Наталкою Струк та з Віталіком Грутюковим про те, що відбувалося вчора у шоу «Говорить Великий Львів». Доброго ранку вам. Доброго ранку тобі, доброго ранку нашим слухачам. От, ну звичайно, головна тема, яку всі обговорювали, хтось менше, хтось більше, хтось дивився фільм, хтось не дивився, але про рік президентства згадували у своїй сім'ї, мабуть, усі. Так, згадували, і ми в своїй програмі також про рік президента говорили. І от повертаючись до того фільму, який вийшов напередодні, ми зараз перед ефіром про нього згадали, якось обмінялися такими враженнями, але все-таки я хочу сказати про те, що тут президент і його команда працювали в звичному для себе жанрі. Вони про пророблену роботу за рік вирішили розказати в там форматі такого інтерв'ю, діалогу, але з ким спілкувався президент, не зрозуміло, тому що він сидить в темній кімнаті, це офіс президента, наскільки зрозуміло, і там відповідає на чиїсь питання, на теми, які хотів би розказати, там дуже незручних тем він не зачіпає. Все-таки про свою роботу президент мав би говорити з журналістами у вигляді прес-конференції, відповідати на їхні запитання, коли приходять різні медіа, різні представники і можуть запитати журналіста те, що їх цікавить. Ну, він типу обіцяє, що буде прес-конференція. Так, можливо, це карантин там це зіграло, але ну я все-таки думаю, що навіть якби не було карантину, навіть якби не було коронавірусу, все одно ми б побачили щось от такого формату. Знаєте, зрежисоване і змонтоване. Знаєте, вчора також ще мене надихнуло певні висновки під час нашого ефіру. Ми показували нарізки так званих обіцянок, а точніше запитань на стадіоні 19 квітня 2019 року, запитань Зеленського, тодішнього кандидата до президента Петра Порошенка. Ну і насправді суспільство сприймало ці обіцянки, ці запитання як те, що начебто Зеленський має втілити в життя. Але я про інше. От ми бачимо, який зараз президент в якихось там щоденних зверненнях, на прес-конференціях, він не визнає, точніше, що він втомлений, так? В нього зовсім інший темпоритм розмови, а яким він був на стадіоні, так? Тобто все-таки ми розуміємо оцей такий, він настільки швидко і натхненно говорив, що, знаєте, мені здається, більшість людей просто затамовували подих. Та очі загоряли. Він не давав видихнути, знаєте, є певні правила різних нейролінгвістичних історій, і як маніпулювати людьми, коли ти, ну, люди, по суті, твої спікери тебе слухають і роблять свої висновки, і вставляють своїх два слова, коли ти видихаєш, так? А він просто набирав повітря і видавав величезні тексти на одному диханні. Я зараз ніяких абсолютно аналогій не проводжу, але я просто, от, щоб в університеті дивився оці виступи ораторські Гітлера, ось наскільки він голосно і швидко. Страшне порівняння, але я про себе скажу. Я коли це слухала тоді, в день дебатів, це просто це настільки в людей було піднесення від цих слів, тому що здавалося там, де в нас медична реформа, значить, вона в нас буде, де дороги, їх нема. Думали, то просто вже зараз все в нас тут збудують, забудують і все буде прекрасно. Але про що в рік? Ми включаємо цей запис, і ми розуміємо, що не все так легко, як виступати на стадіоні і говорити емоційні речі. І так президент Порошенко тоді виглядав, ну, просто таким, знаєте, подавленим. Він, ну, якби Зеленський його розмазав на тій сцені. Як Люксембург обіграв Італію, до прикладу. Але розуміємо, що, ну, поки що, скажімо так, ми маємо чітке і яскраве зрозуміле вже з досвідом свідчення того, що Володимир Зеленський є крутим актором, нереально крутим актором, і ми розуміємо це через роки. Але в нас набагато більше запитань ще є. Володимир Зеленський настільки ж крутим президентом, наскільки він є крутим актором. І я думаю, це не образа для президента в тому числі. Ми вчора першу людину, яку ми вивели в ефір, ми насправді для нас це був дуже хвилюючий момент. Тому що один з наших постійних спікерів, людей, які часто приходили до нашої студії, думки якого дуже цікаві були завжди нашим глядачам, які там перепощували просто сотні разів думки Андрія Гергерта, Червня, він кілька місяців тому захворів на онкологію. І насправді він зараз бореться за своє життя. Ми постійно в наших програмах наголошуємо і даємо пости навіть з картковими рахунками щодо підтримки Андрія Черні. І вчора він, і ми наважились його запросити, він наважився, попри свою боротьбу за життя, вийти до нас в ефір. І перед тим, як запитатися про рік президента, ми про це з ним хотіли в першу чергу говорити. Ну, давайте ми спершу про його здоров'я. Це командир, якщо хто, я думаю, всі знають, це командир батальйону «Арата», доброволець Андрій Червень, який зараз має ще одну дуже велику проблему. Як здоров'я? Для початку запиталася у Гергерта. Почуваюсь бадьоро, так як хвора людина в таких ситуаціях.
маю там стандартний набір, там втрата ваги, десь втрата волосся. Так, не я перший, напевно, в цьому, і багато людей через це проходить. Борюся разом з друзями, разом з вами, разом з усією Україною, борюся. Пан Гергерт, насправді, і наші гості в студії відзначали, так, людина хворіє, але ми бачимо, ми коли дивимося на нього, ми розуміємо силу духу і справді віримо, що все буде добре. Давайте тепер послухаємо все ж таки Гергерта до теми нашої програми, як він оцінює рік президентства. Пан Андрій не раз у нашій студії говорив, що він готовий підставити плече, він розуміє, він і його побратими, добровольці розуміють, що президенту може бракувати досвіду. Поки що досвід таких людей президенту не знадобився. Що Гергерт думає про перший рік президента Зеленського? Він інший. Це людина, яка відчуває Україну, напевно, не так, як я, не так, як ми, не так, як ті люди, які пройшли там і проходять війну, які крізь себе пропускають цей біль сьогоднішньої війни і втрат. І ось в цьому є велика проблема. Він інший. Він носій іншого. Домовлятися, поступатися. Він слабкий. Він не має сьогодні тих якостей, які би мав мати лідер країни, яка воює з Мордором. Ну ось так, якщо брати головний пункт того, що би мав зробити президент Зеленський, там побороти окупанта, завершити війну на Сході, то в цій ситуації ми бачимо, що все-таки, ну, там плани влади полягають в тому, щоб налагодити якийсь діалог, говорити. І з Росією в тому числі, шукати методи. От вони постійно говорять про це слово «мир». Мир – це, звичайно, добре, але ну яким шляхом? Чим ми будемо поступатися ради цього миру? І ми бачимо, що ці перемовини, які тривають, і ті документи, які підписують, в яких вже ввели ЛНР, ДНР, як сторону, яка буде ну якби офіційно також визнана, і спілкуватися на рівнях зі всіма сторонами, ми розуміємо, що ну десь в такому контексті і буде йти далі розвиток цих подій. Наскільки він за 4 роки ще зможе якось це розгорнути до примирення. Ну, всі ми хочемо, щоб це все завершилося. Але цей рік показав, що наразі якихось таких поступальних дій в цьому питанні нема. Також в нашому ефірі не лише Гергерт був, а був в тому числі також по скайпу Андрій Білецький, голова Національного корпусу, екс-керівник батальйону «Азов», людина, яка також чимало перебувала та воювала на сході нашої держави. Ось що він думає про перший рік президента. Мені здається, що під час пандемії і ну, величезної світової економічної кризи у президента безумовно є інші справи, ніж бути прес-секретарем Міністерства охорони здоров'я. Це віртуальна влада, на превеликий жаль, в такий час це останнє, що потрібно країні. Чим швидше ми зрозуміємо, що ми дивимося новий серіал і що Зеленському, скоріш за все, все-таки про рейтинги йдеться значно більше і телевізійну картинку значно більше, ніж про реальні справи, тим більше буде шансів в цій ситуації важкій зберегти країну. Країні зараз потрібна влада, безумовно, діяльна, а не віртуальна. Ну і справді вже є інформація так про те, що саме під час коронавірусу рейтинг, який упав у Зеленського, все-таки піднявся. Він зупинився. Нам соціолог про це казав Олексій Антипович, який вчора вмикався до нас. Тобто він каже, що раніше було падіння, а от коронавірус якраз дав можливість так його зупинити на тому рівні, який він є. І він пояснює це тим, як соціолог, що ну люди все-таки під час таких надзвичайних ситуацій вони хочуть вірити владі. Вони все для того роблять. Вони навіть під час опитувань голосують, що вони її підтримують. Знаєте, щоб все було краще. Вони вірять МОЗ і максимально його підтримують, попри те, яка в нас ситуація в охороні здоров'я. Тобто, ну це якби така психологія і поведінка людей в таких ситуаціях. І Микола Савєлєв, журналіст, якраз про це говорив, тому що зараз там рівень підтримки президента все одно зберігається. Як він думає про цих людей? Це наразі структура, це субстанція, яка нічого не вирішує, нічого не втілює і головне, ні за що не відповідає. Чому? Тому що він нікому нічого не винен. І він всіх попереджав перед виборами. Просто ніхто не почув і не хотів почути. А 44% – це люди, які далі, попри те, що вони вже дорослому віці, вірять в казку.
ну, може, це плюс для них, але для держави це мінус. Нас чекає величезний рівень безробіття, нас чекає вал злочинності, це однозначно. Нас чекає розкриття нових корупційних схем. Отак. Розкриття корупційних схем – це добре, але… Це непогано. Але корупційні схеми чиї будуть? Якщо нової влади, то це проблема. Ну, якраз Савєлєв про це і говорив. Насправді, якщо послухати весь його виступ про те, що у новій владі дуже багато… Можливо, так, ми всі десь сходимося у цій думці, що, можливо, сам по собі Володимир Зеленський там і не є людиною, яка хоче там грабувати державу, розводити неймовірні корупційні схеми, так, накривати цією сіткою корупційною цілу державу. Але от люди, які навколо нього, вони ще й міняються, крім того, що вони, ну, в нього нема. Ми про це говорили в нашій програмі, напевно, одразу після другого туру виборів президента минулого року, що нема команди. Так? І зараз ми це бачимо. Спочатку командоутворюючим гравцем був Богдан, так? Зараз начебто Єрмак. Спочатку був Гончарук, технократ, перший прем'єр-технократ без політичного минулого. Потім ще один прем'єр, Денис Шмигаль, львів'янин, також начебто технократи. Нам дуже багато говорили про те, що уряд має бути технократичним, а не політичним. Ми це чули не один раз від президента. І що ми маємо зараз? Ми маємо зараз розмови про те, що, можливо, навіть сьогодні віце-прем'єром з питання реформ, там якось отак це буде звучати, буде призначена політична фігура світового масштабу Міхаїл Саакашвілі. Який вже пробував себе у політиці в нашій державі. І тут починається, і в нас також точилася в студії дискусія. В нас на скайпі був Микита Рай, представник «Слуги народу». Він говорив про те, що Зеленський не це мав на увазі. Він мав на увазі, що старих політиків, але ми розуміємо, що все-таки старі політики – це політики попередньої команди. В команді не буде, але можуть з'являтися інші політики. Ну, хоча Саакашвілі був губернатором, головою облдержадміністрації Одеської при Порошенку. Непростої області, так? Скажімо так. Ну, тобто ми розуміємо, що це вже почалась гра слів, так, і гра визначення. Вони вже заговорилися, знаєте, якщо не сказати, забрехалися, тому що казали, що не буде старих політиків, зараз є Саакашвілі. Чим Саакашвілі поможе Україні? Безперечно, там ніхто не заперечує його. Це віце-прем'єр з питань реформ, так? Ну так, так, посада буде називатися. Його досягнень в Грузії, звичайно, ніхто заперечувати не хоче. Але мені здається, що ми вже теж, знаєте, дуже... От в українців є оце покладатися на когось, особливо на міжнародний досвід, що приїде якийсь експерт от з Грузії. Ну, Грузія – це не Україна, вже давно це всі сказали. Те, що там зробили – класно, молодці, але нас вже пробували. Це на кількох реформах також ми запозичали, це просто брали і цілих людей привозили, які мали нам тут все змінити, тому що ми самі не можемо. Мені здається, що українцям треба більше довіряти своїм і з-поміж себе обирати тих, кому вони доручають владу, і потім від них і питають про результати. Але тим не менше, призначення Саакашвілі, якщо воно таки відбудеться, насправді може мати далекоглядні висновки, тому що це сильна політична фігура в Кабміні, так? Людина, яка вміє вести політичну гру, в хорошому, можливо, в хорошому розумінні цього слова, можливо, і в поганому, ми побачимо. А можливо, вигідному для себе. Так, ну, тобто політична гра – таке різностороннє поняття, і ми розуміємо, ми бачимо на досвіді, як Зеленський в Кабміні лишив одну досвідчену людину, Арсена Авакова, так? А всіх решта набрав молодих, і яка велика роль Авакова в країні. Тобто, а зараз в Кабміні з'явиться ще, можливо, одна дуже досвідчена людина, і як воно все буде розвиватися, це дуже цікаво. Кошулинський Руслан про це говорив, представник ВО «Свобода», ось що він думає про потенційне призначення Саакашвілі. Кабінет міністрів – це є колективний орган, де є більшість, де є меншість і де ухвалюються рішення. Чи там є вплив Авакова? Дуже високий вплив Авакова. Ну так, між нами кажучи, Зеленський до Авакова говорить тихо і на ви. І це не є, ну скажімо, метафора. Тихо і на ви. І тут ще одне, він боїться Авакова. І йому потрібна противага для Авакова. Це все гра, ігрища, двірцеві ігрища. Двірцеві ігрища, зразу асоціація у кожного. Своє. Ну, тут бачите, проблема ж не в тому, що можуть бути двірцеві ігрища. Питання в тому, коли вони можуть бути. В Україні пандемія, ми зараз, до речі, ми ж про це не сказали, ми вчора наш ефір назвали епохою виживання. Це певний відсил до того, що обіцяв нам Зеленський, він обіцяв кінець епохи бідності. А зараз
в тому числі і завдяки пандемії. Ми не кажемо, що епоха виживання, в якій зараз ми мешкаємо, на наш погляд, та вся Україна, це не лише там провина президента Зеленського. Так, є дуже багато чинників, але тим не менше, в тому числі, ми ж не побачили економічного зростання впродовж минулого року, ми бачили падіння ВВП, ми не побачили космічних зростань зарплат бюджетникам і так далі. Тобто, і зараз це ще наклалося. Знову ж таки, реформ і так далі. Давайте послухаємо ще Тараса Ялейка, також боєць батальйону «Арата». Він говорив про Саакашвілі, він назвав його таким тараном, який буде йти в українську політику. Слухаємо. Саакашвілі – це є такий потужний таран. Це потужний таран, який може багато чого зруйнувати. Він як може зруйнувати як корупційні схеми, як певні сильні особистості, а він здатний Україну зруйнувати, поколоти її. Ну, на жаль, людина емоційна. Тут є певні, скажімо так, і плюси, і великі загрози. І ми не знаємо, які будуть наслідки. Він може цей уряд розвалити, мало того, а він може і Зеленського повалити. До речі, це Зеленського повалити, я на це звернула увагу, тому що, от дивіться, ми зараз говоримо про рік Зеленського, але, в принципі, в цей час вже також треба починати говорити, а хто ж буде після Зеленського, тому що Зеленський заявив, що він йде на один термін. От хто ця людина, яка, вона ж має з'явитися якось, це ж ні звідки не візьметься, як кажуть, Зеленський до того, щоб висунути себе в кандидати, він там готувався кілька років, тобто це була ціла там спланована... Не так, як він анонсував, що він вирішив. Так. Так, це зовсім було не так. І для його дружини це не було настільки несподівано, як вона про це говорить. Тому це питання, воно насправді дуже важливе. Тому що попри ці всі політичні ігри, які тривають, багато хто захоче цим скористатися. І тут говорять і про ці проросійські сили на чолі з Медведчуком, який може якось виринути і потім раптом претендувати на цю посаду. А згадую, до речі, про Яценюка згадую. Вже. Я тепер думаю про цього Саакашвілі, який з'явиться в уряді. Наскільки далеко зайде ця його, інтеграція в нашу політику далі? Тобто щось таке фасмагоричне зараз, але... Бачите, президент Порошенко намагався, і він думав, що він зможе контролювати Саакашвілі. І Саакашвілі вийшов з-під контролю. Мені здається, і багато експертів говорили, що ця людина, якою складно керувати. Він сам по своїй суті є лідером, так, і він все ще, напевно, є президентом-реформатором в першу чергу. Так, він швидше за все себе так сприймає, і цей успіх, який йому вдався в Грузії, далі накладає відбиток на його подальшу роботу. Відповідно, думки, якщо такі думки є, що президент Зеленський зможе там повноцінно контролювати Саакашвілі, чи більше того, мало досвідчений політик Денис Шмигаль, я думаю, вони можуть бути дуже хибними і може статися так, що Саакашвілі просто перебере на себе таку пальму першості української політики або спробує це зробити, так? І в цьому контексті те, що говорить Наталка, це не є, от якщо говорити про ризики, а вони справді є, багато хто говорить, що там наступним прем'єром справді можуть бути висуванці від опозиційної платформи «За життя», то Саакашвілі може бути хорошою противагою не лише Авакову, не лише Порошенко, який також зараз постійно набирає рейтинг, і ми це також розуміємо. Європейська солідарність зараз стабільно росте, і до цього є також об'єктивні чинники. Саакашвілі може стати серйозною протидією проросійським силам. І ми щиро віримо, мені хочеться вірити, що однією з основних задач Саакашвілі буде не, скажімо так, не боротьба проти якихось внутрішніх українських опонентів президента Зеленського, так? А боротьба проти ворогів України. І те, що він вміє і принаймні готовий до публічного протистояння з Росією, він не раз доводив. Давайте ще трохи про ситуацію з коронавірусом, тому що були в нас відповідні люди, які могли про це говорити. Був міністр Кабінету міністрів, пан... Олег Немчинов. Немчинов, так, його прізвище чомусь мені важко дається. І він розказав про те, що чекають, які ще будуть піки. Ми всі знаємо про те, що там після 11 травня, можливо, буде послаблення карантину. Все залежить від того, наскільки будуть стрімко збільшуватися рівень хворих, чи їх навпаки буде менше, чи будуть ці ще пікові захворювання після Великодня, тому що ще не минув час. Давайте послухаємо, що кажуть в Кабінеті міністрів. В Самборі було порушення з боку
священника Української греко-католицької церкви. Були порушення в так званому Київському патріархаті в Києві, були порушення в інших церквах. Тут зараз не питання. Та, дійсно, в Московській церкві це було характерно і так найбільше показово. Як на мою думку, вона не є експертною, це моя суто особиста думка, що ті цифри, які ми маємо зараз на останніх декілька днів, якщо порахувати інкубаційний період, то це наслідки нервної неділі. Тобто наслідки Великодня нам ще очікувати. Вчора про це багато хто говорив. Насправді, мене в діях влади бентежить одне. Нас, повертаючись, та, ми не будемо давати сьогодні його інтерв'ю в наш ефір, але тим не менше, Микита Потураєв, «Слуга народу», коли в нього Микола Савєлєв конкретно запитувався, чому влада раніше не закрила Почаєв. От Почаєв закрили на наступний день після Великодня, чи там у вівторок. Тобто, коли вже, ну, по суті, змісту від закриття Почаєва значно менше. Чому це не відбулося перед вербною неділею? Чому це не відбулося перед Великоднем безпосередньо? Нам відповідають, що це мають приймати рішення на місцях. З одного боку, рішення мають приймати на місцях, з іншого боку, Кабмін рекомендує. По суті, ніхто не може прийняти вольового силового рішення. І я от розкажу, і коли в Потураєва запитали, а чому, коли у нас приїздили заробітчани, чому держава їх не забезпечила обсервацією, логічну обсервацію? Він каже, ну ми ж демократична країна, ми просто попросили людей сидіти вдома, і ми сподіваємося на свідомість людей. Окей, це дуже класно, те, що ми демократична країна. З іншого боку, з одного боку, ми потенційно людей, які приїхали з небезпечних регіонів, ми на них сподіваємося, на їхню добру волю. А з іншого боку, люди, які в Україні, дрібний бізнес, який, ну, був завжди в Україні, його зупинили вольовим також рішенням. І от нема, от мені бракує цієї системи. Тобто, давайте, якщо вже боротися за коронавірусом, я навіть, можливо, є прихильником якихось більш жорстких заходів. А коли в нас, от чому суспільство не до кінця довіряє? Ми навіть бачимо по вулицям Львова значно більше машин. Вже є проблема знов в центрі перепаркуватися. Тому що люди бачать оці напівміри. Одним можна, іншим не можна. Люди думають, ну якщо цим можна, то і нам буде можна. Так і ринки починають працювати. Їх там плюс-мінус закривають, не закривають. Вулична торгівля з'являється, тому що нема чіткої лінії, і це може справді призвести нас до бідки. Тому що якщо була чітка лінія, ми б швидше подолали той карантин, а так немає тої чіткої лінії, і він може розтермінуватися, так як кажуть. Я чудово розумію усіх обурення священнослужителів, які заявляють, а чому? От ви всі накинулись на церкву, а в нас є супермаркети, при тому, що не тільки продуктові. Епіцентри є. Так. Ну, а ви кажете, в церкві проблема. Це антиреклама, але це не реклама, тут лише про це йдеться. От дійсно, я теж, коли вони кажуть про вербну неділю і там про Великдень, які там просто стануть причиною нашого зростання захворювання. Ну, в мене таке, знаєте, ну, якби теж, ну, я не можу собі уявити, що після вербної неділі, хіба на вербну неділю так багато було людей, які йшли до церкви. Принаймні, у Львові ні. У Львові ні. Ну добре, якщо в селах також не йшли, тому що там закривали церкви і не дозволяли людям йти. На Східній Україні взагалі менше ходять і на Південній до церкви. Тому, може, це просто пошук причин. А пам'ятаєте, ну от вербна неділя. А оця істерія, яка на Львівщині також була, і, можливо, навіть найбільше, коли от почали всі медіа нагнітати, можливо, буде введена комендантська година. В суботу-неділю, це на вербну неділю, не можна буде виходити з домівок. Люди в п'ятницю в такі черги величезні вишукалися у всіх супермаркетах, що, вибачте мене, тут це значно небезпечніше, ніж похід церкви. Міг бути. Тому І може і був, тому що дійсно були ці черги. Тому ці напівкроки, давайте, до кінця або не до кінця. Хоча справді треба визнавати, що якщо говорять, що в церквах на Великдень було 130 тисяч людей, які порушили, так би мовити, карантин, а минулого року було 8 мільйонів, це дуже крутий результат. У нас насправді, от якщо про напівміри, вже останнє інтерв'ю на сьогоднішню програму, був у нас Руслан Марцинків, це мер Івано-Франківська. Навколо нього цілий скандал чинився, що він там начебто намагається виганяти ромів, людей ромської національності, і МВС реагувало одразу такими гучними заявами на всю Україну. Це пролунало. Хоча насправді йшлося про групу ромів, які там живуть в сквері, яких давно просили. Про 12 ок, здається. Так, яких просили звідтам піти. Угу. Давайте послухаємо, ну, це ж також показовий момент. Ми сьогодні розуміємо, що в жовтні будуть місцеві вибори. Очевидно, це є підготовка. Декому не подобається, що сьогодні рівень довіри по останньому опитуванню рейтингу це є 70%.
8%, тому це один з найвищих показників. І взагалі сьогодні ми маємо там мер Хмельницька Свободівець має 79%, мер Тернополя. Тобто ми показуємо хорошу динаміку. І тому, очевидно, хочуть дискредитувати. До речі, один із найдемократичніших мерів, ну справді, України в Рацинті. З ним особисто спілкувався, такий цікавий чоловік. Я про що хотів сказати? От якщо коротко резюмуючи, історія з Марцинківим, це, знаєте, сліпий до глухого, так? І німий поспілкувалися. Таке враження склалося. МВС не до кінця розібралося або не захотіло розібратися в справжній заяві Марцинківа. Медіа також в цьому винні. Не знімаємо себе, тому що ця заява Марцинківа розлетілася на всю Україну заголовком, що Марцинків виганяє начебто усіх ромів. І Франківська з України. По заголовкам МВС зробила свій висновок, зробила ще один гучний заголовок. В кінцевому підсумку ми маємо не боротьбу з коронавірусом, а якусь незрозумілу... А боротьбу з Марцинківим. Ну, а те, що побільшало цих людей ромської національності зараз на вулицях міста, які також ну, дійсно просять там гроші, ну, якби я їх теж у Львові бачу. Ну, це факт. Також, і ми це повинні розуміти. І якщо всіх стосується карантин, то їх також повинен стосуватися, але маски вони не носять. Треба, коротше, розбиратися всім і не шукати це повідбувайло в будь-якому разі. Не влаштовувати, знаєте, перестрілки медійні. Зараз іноді, дуже часто у нас медійна перестрілка заміняє справжню дію. Бо всі прочитали в інтернеті, ніби всіх щось зробили. А насправді це просто три заяви трьох різних структур, які просто зробили заяву. А дій не було. Так, важливо це насправді. І хочеться, щоб... Це ж для Львова також прикметно. Щоб у вас були ці факти, щоб, знаєте, не тільки в студії ви розбирались і різні точки зору, а щоб хоча б були вже якісь факти і була якась суцільна лінія, щоб вам легше було працювати. Дякую вам. Це були Наталка Струк, Віталій Крутюков, ведучі шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Дякуємо тобі. Більше наших нарізок є на сторінці телеканалу НТА і «Говорить Великий Львів». Заходьте туди, дивіться. До зустрічі.